я вас вітаю на другій дискусії форуму журналістики рішень. Сьогодні ми будемо говорити, як і кому можна етично продати матеріал журналістики рішень. Будемо говорити про гроші, про етику і про журналістику, і як ці три поняття взагалі класно можна поєднати. І сьогодні зі мною дуже круті спікери, ми їх добирали тут з усієї України. Це Микола Балабан з Village, це Росана Тужанська Варош і Оксана Павленко з Дівочки. Як і вчора, я закликаю зал писати в чатах чи піднімати руку, і Євген до вас підійде з мікрофоном. Я впевнена, що у вас будуть запитання до наших спікерів, тому нагадую, ви активні учасники нашої дискусії. І перше запитання до спікерів дуже просте. Як взагалі в ваших редакціях з'явилася журналістика рішень? Коли було це прийнято рішення? І, власне, як це реалізується наразі? Я розкажу, може, дуже таку смішну історію про журналістику рішень. Справа в тому, що ми просто працювали, ми робили контент, але ми від початку думали, що ми будемо про історії, про жіночий досвід, про це все і про журналістику рішень, що в нас журналістика рішень. Ми дізналися після того, як студенти або слухачі певних курсів журналістики, прийшло багато грантів на учбові курс журналістики рішень, зверталася до нас і казала, нас вас порадили нам, як видання, яке працює журналістику рішень. І можете нас проконсультувати або дати нам інтерв'ю. Ми такі, ну окей, добре, у нас журналістка рішень, і ми з цим погодилися. Тобто в нас не було впевнено, що ми приймали це рішення. Але ж ми говоримо про те, що на сайт з'явився там в 2013 році. Ну, ви гуглили, що це таке взагалі? Знаєте, бо у нас, у вас є журналістика рішення. Такі, класно, треба подивитися. Ну, якщо чесно, ну, типу, тут назва трошки говорить за себе. От, і коли до нас звернулися, я спитала, ну, типу, розкажіть мені, раз ми тут з вами говоримо. От, ну, а зараз ми ж бачимо, скільки інформації є про це в колах журналістів, то зараз питань вже не виникає. Але в цілому мені здається, що це така звична штука, яка завжди існувала майже в усіх медіа, тому що ми не можемо лише робити якісь новини, ми не можемо робити лише подавати якусь інформацію. Певно, потрібно подавати якісь, знову ж таки, рішення. Це слово сьогодні буде багато, я думаю, звучати на дискусії. От, тому так. Не було такого. Ну, типу, ти не прокидаєшся зранку і говориш, що ти хочеш займатися журналістикою рішень. Але плануючи контент видання, так чи інакше, ми дивимося, щоб у нас були різноманітні матеріали. Тобто це з освітньої програми пішов, так? Тобто спочатку, ну, чи... Ні, ну спочатку ми просто, ну, у нас контент такий, що ми розповідаємо, ну, наприклад, ми розповідаємо історії жінок. І так чи інакше, коли в тебе є історія, в тебе є наприкінці якесь рішення. Тому якщо рішення не було, то це в тебе немає історії. Так чи інакше ми це доносимо. У нас подібна історія. Ми теж в 2013 році запустилися, і десь 2 роки тому ми усвідомили, чи 1,5 роки тому, що ми працюємо журналістикою рішень. Але насправді почали з нею працювати одразу з дня запуску. Вчора я про це розповідала в рамках воркшопу, що я шукала, коли ж ми написали перший матеріал, і думала, що це через місяць, чи через 2, або через 3, а виявилося, що в перший же день. В день запуску видання ми створили матеріал про те, що вільні екскурсії містом – це ідея, яку потрібно красти, і це ідея, яка виникла, і рішення, яке виникло через там необізнаність, через нерозуміння, в якій архітектурі ми живемо і так далі. Тобто міські активісти ухвалили рішення створити освітній проект. Ми розповіли, як це працює і чому це може бути корисним для інших міст. Зараз ми трошечки більше заглибилися в цей процес. Ми, якщо раніше працювали лише з текстовими варіантами, то зараз ми робимо також відео на різні тематики. Це може бути від екології до медицини. Але так само, як і колега, в нас немає кожного ранку думки, а сьогодні ми напишемо матеріал в стилі журналістики рішень.
Тобто ці речі виникають якось спонтанно, або ми сідаємо з редакцією і обговорюємо там планування матеріалів, ідей, якихось форматів на місяць, на кілька місяців. І там, звичайно, виринають якісь історії успіху з другою серією. Тобто, чому це було рішення таке, чому це стало історією успіху, чому його можна примінити там до інших міст маленьких на Закарпатті або в Україні? Дякую. А у нас, як правило, такі проекти чи напрямки з'являються еволюційно. Ми маємо якусь купу там зворотнього зв'язку від ринку, від аудиторії, від там з інших джерел. І у нас є, в мене є ще двоє партнерів. Є розумний партнер, розумний, я там про гроші. І вони зрозуміли, що є запит на більш глибинні матеріали, є запит про пояснення, деталізоване пояснення, а не тільки там висвітлення чогось, що відбувається в суспільстві, в місті, ну по нашому там повісті дня. І виникло, до речі, досить таки нещодавно, там через кілька років, в нас всередині структура з'явилась, ми її назвали департамент великих історій, де по суті ми якраз і займаємося тою журналістикою рішень, як і в редакційному, так і в умовному такому комерційному плані. Ну, якщо говорити про теми, от я просто вчора, до речі, от Руслану слухала, да, тоді, і я зрозуміла, що там в основному все-таки про соціалку. Да, тобто це, ну, коли ви обираєте тему, я просто чи завжди це про те, як не знаю, там втішити болі, чи все-таки це ще є матеріали, які я так плавно переходжу до того, що можна продати. До соціалку, звичайно, що не завжди, мабуть. Можна. У нас є випадки, коли соціалку можна етично продати. Якщо говорити про саму тематику, то ми не є політичним виданням. Якщо з двох складових суспільно-політичне, то ми суспільне конкретно видання. І тому відповідно і тематики такі. Ми можемо писати про якісь рішення в контексті там політичних історій чи будь-чого іншого, але це доволі неприродний для нас формат. Тому ми не впевнені, чи читачі його сприймуть як щось рідне для Вароша. А от соціальна тематика, лайфстайл тематика – це те, що ми вміємо працювати, що ми працюємо з дня запуску. І тому саме от і журналістики рішень найбільше в соціальній темі. Ну, як у вас? Ну, тобто у вас все ж таки доволі, ну, не знаю, чи можу я назвати нішевим виданням? Да? От якщо нішеве видання, то коло тем, про які можна саме таким, ну, конструктивно писати, може в якийсь момент закінчитися, чи я не права? Ні, теми ніколи не можуть закінчитися. Ну, якщо закінчиться тема, то це просто кінець світу настає і тут собі більше не існує. Не буває такого, що тема закінчується. Ну, це як кожна новина не може закінчитися, тому що коли ти пишеш новину, просто новину, можна написати там до безкінечності продовження. І це так працює, це головний прикол журналістики. Те, що тема не закінчується. Що стосується нас, то ми, певно, теж працюємо найбільше соціальною тематикою, тому що вона найбільше всім нам болить. Ми не працюємо з політикою, тим не менш, ми працюємо з медичною тематикою. Мені здається, в цьому році всі почали працювати більше з медичною тематикою, бо ми розуміємо, де більше бюджетів, де більше грошей зараз, але це також тема про етичність. Тут є дуже багато підводних каменів. От, які ще в нас теми? Ну, ми працюємо з жіночим досвідом. Тобто будь-який досвід там жінки, будь-який зі сфери її життя, він може бути для нас цікавим. Якщо говорити вже, наближатися до нативної реклами, то це може бути досвід в бізнесі, наприклад. Там, це популярна тема, зараз вже менше, так чи інакше, малий бізнес, жіночий бізнес. Він популярний і про це можна розповідати. Це ж теж журналістика рішень, це взагалі про рішення дуже різні. Не тільки про те, що там створити бізнес, зробити його успішним, а, до прикладу, там як
вирішити питання, ну, щось, грубо кажучи, з оплатою податків, і от є там якийсь додаток, який вирішує це питання, ми всі щасливі, їм користуємося. Це також якоюсь мірою перевішення. Але тут ми можемо розказати і про конкретний досвід конкретного бізнесу. Цікаво розказати цю історію красиво і питати. Тут є такі штуки. А от якщо все-таки на минулій дискусії одразу просили про кейси, може як кейс одразу кейс? Ну, я можу розказати про жіночий бізнес, про кейс, який ми працювали з компанією «Вроше». І кілька років, я не пам'ятаю, скільки років, бо в мене були проблеми, але не до того, коли ми ще не носили маски, будемо про це казати, я так ділю вже так структурно час. 2019-2018, ті всі роки, які ми вже майже не пам'ятаємо. Так от, компанія «Вроше» багато працювала з екологічною тематикою, не знаю, можливо, і зараз. Ну, в принципі, розуміємо, що всі косметичні бренди чи бренди, які займаються одягом, вони так чи інакше долучаються до екологічної тематики, тому що це, да, там, головних їх болей. Але зараз не про це. І ми робили матеріал про жінок, які роблять бізнеси з екологічним хилом. Це магазин екологічних товарів, це переробка, це створення бренду з джинсів, з переробкою джинсів, це екологічні сумки. І такі ми збирали просто конкретні кейси дівчат, це жіночі бізнеси. Питали в них взагалі про екологію, чому це важливо, чому вони долучилися до цього бізнесу. Для них це був типу теж просто підтримати тренд, чи це дійсно там десь боліло, і вони про це думали. І так ми робили, здається, 3-4 випуски було таких матеріалів із компанією «Вроше», тому що ми розповідали, що для них питання екології також важливо. І це такий кейс, це також про рішення, тому що ми можемо показати, як працювати, якщо тобі там болить за екологію, як ти можеш на цьому з цим розвиватися, що ти можеш робити? Перше, які товари ти, наприклад, можеш купляти, не знаю, там всі ці трубочки багаторазові. А по-друге, можливо, ти можеш там створити свій проект, який буде долучатися до цього. Дякую. І так само запитання до вас, Микола. Тобто, які теми, яких тем торкається саме комерційному напрямку, так? Бо ми от якраз до дискусії говорили, що тільки про контент, а ще про той контент, який The Village може запропонувати за гроші, як так етично це назвали. Чомусь всі бояться говорити про гроші і видання. Ну, слухайте, медіа трохи в сторону. Медіа – це такий самий бізнес, як і все інше. То якщо ми там не є якимось суспільним мовленням, то спокійно говоріть про гроші як із брендами, так і всередині себе. Але, по суті, наш департамент великих історій, він дещо дублює повністю комерційний відділ, де створюється цикл матеріалів, чи там, ну, як правило, цикл матеріалів під запит. Ми це називаємо культивація культури споживання. Ну, умовно, якщо би банк якийсь відомий український прийшов і сказав, слухайте, є величезна недовіра до того, аби люди там робили вклади в банках, а досі там тримають, то під матрасами закопують в городі, то давайте їм розкажемо, що, ну, твої гроші не згорять, якщо вони там до 200 тисяч в одному банку. Ну, що є фонд там вкладу гарантованих вкладів, є там інші механізми. Давайте зробимо цикл матеріалів про фінансову грамотність. І це абсолютно могло би бути з'явитися на сайті і без підтримки спонсора, але спонсорські гроші дають можливість зробити саме ті глибинні матеріали, спуститися там в самі підвали і дізнатися, чому саме так в суспільстві то відбувається. Тобто ми з одного боку маємо суспільний такий інтерес і підтримку в тому всьому, суспільне рішення. І з іншого боку, ми маємо фінансування. Тобто витримана і етика, і суспільна корисність. А те, що ми заявляємо про спонсора такого циклу матеріалів, ну так, да, тому що в цьому випадку і ми, як видання, і спонсор, відомий український банк, є зацікавлений в культивації корисної штуки для країни. Тому тут немає ніякого етичного питання якогось чи ще. Якщо банк, він теж через соціалку йде, чи він розказує, наприклад, не знаю, як
фантазувати, закласти гроші, бо там не зрозуміло, як надалі буде розвиватися економіка. Тобто, знов таки, це про соціальне чи про, про щось, не знаю, інше економічне. Про комерційне. Як це подається? Типу, друзі, щоб не прогоріти, ось зробіть так-то, так-то. Так, да, якраз щоб не прогоріти, то зробіть, подивіться, де можна, в які банки там розмістити свої депозити умовно. Але в цьому випадку читач має такий більш широкий вибір, бо він читає це не як конкретну пропозицію від конкретного банку, а читає як саме явище того, що є в суспільстві в принципі. Тобто банк підтримує глобальну культуру, а не конкретну свою послугу. В цьому якраз і визначається цей департамент великих історій про журналістику рішень і про конкретний кейс, наприклад, якогось окремого банку, який пропонує вигідні умови під депозити. То в цьому випадку банк підтримує всі банки загалом. І в цьому якраз є суспільна корисність. Навіть пес згоден з цією думкою. Іди сюди. Не знаю, все. Клас. Я просто якраз хотіла поставити запитання про склад, да, з чого, про структуру редакції, от вона якраз поповнюється. Да, от я думаю, що можемо тепер в зворотньому колі піти. Як з Village це побудовано? Тобто є комерційний відділ, є, ну, тобто як, хто займається конструктивною журналістикою, конструктивною журналістикою і продає конструктивну журналістику? У нас, в принципі, ми з самого початку розділили нашу структуру на дві глобальних таких відділи. Два глобальних відділи – це комерційна частина і комерційна редакція. Тобто люди, які займаються виключно партнерськими проєктами. Тобто є свій комерційний головний редактор, є редактори, журналісти, там, дизайнери, арт-діри, повністю сформована одиниця. І є, власне, редакція, та наша священна корова, яку охороняє Баштовий. І, ну, якщо ми говоримо про Віллидж. Але департамент великих історій – це частина якраз редакційної структури. Але якщо йдеться про гроші, то такий поток, контентний поток чи потік, да, продає комерційна редакція. Але в чому суть? Комерційна, я маю на увазі, відео. Але в чому фішка? В тому, що купуючи великі історії через департамент великих історій, бренди не погоджують матеріали. Тобто вони фінансують якийсь напрямок, задається вектор, ну, умовно, там фінансова грамотність, але публікація може бути показана перед там матеріал може бути показаний перед публікацією, але бренд, там великий умовний український банк, не може сказати: слухайте, а тут, а додайте ще оцю фішку, а тут ще там згадайте про нас, а це взагалі приберіть. Тому що нам це не подобається. В нього немає такої опції. Така опція є виключно, коли працюєш зі спецпроектами, коли такі матеріали вичитуються, коли це саме кейс, чи там вирішення задачі конкретної одиниці, бізнесової одиниці на ринку. Тут ми тільки демонструємо бренду там готовність матеріалу. І все. От. І редакція не є підзвітною перед отаким от спонсором в даному випадку. А у мене тоді запитання, от просто вже побіжне. Ви підписуєте договір з тим, що не буде отакого вмішування в звісно. Да? Я до того, що це дуже важливо, тому що, мабуть, стикалися з тими ситуаціями, коли перше. Я не знаю, коли з матеріалу такого нативного, це він перетворює, ну, є така спроба перетворити його на такий суто рекламний і, ну, дуже солодкий. Я додам тут, але бренд розуміє свою інтеграцію на вході. Ну, тобто ми говоримо, ти будеш згаданий як спонсор цього потоку. Тобто ти, великий український банк, разом із Village підготували цикл матеріалів про фінансову грамотність. Отут ти і в кінці матеріалу, там матеріал підготовлено за підтримки. Все інше – це не твоя частина. Навіть не намагайся туди війти. Якщо ти до цього не готовий, тоді в тебе є варіант комерційної співпраці, і отут є отакі опції для інтеграції, для можливостей, для всього іншого.
Тому варто звертати увагу, що ви даєте на вході, щоб потім ви не мали того конфлікту, який може виникнути через те, що там як згадали чи не згадали. Дякую, Оксано. Як у вас? Як у нас, нагадайте мені, бо я питання задала, ми туди спішли, я це чула. Да, ми вже далі подробиці. Стосувалося того, яка структура. У вас невеличка редакція, як ви, от, власне, де у вас тут комерційна конструктивна журналістика, а де там для душі? Ну, хоча комерційна теж може бути для душі точно. Да. У нас невеличка редакція, загалом от, конкретно сайтом займається 2 людини, проте в нас є ще авторки, в нас є літературна редакторка, в нас є фотографки, з якими ми працюємо. Ми з усіма працюємо на гонорарній основі, тому що як ну, на великому виданні нам так простіше. Раніше у нас були редактори, але в принципі з точки зору прописування бюджетів, для маленького видання гонорари – це найкращий вихід. Контент пишуть авторки. На тижні теж найчастіше ми запрошуємо авторок, або іноді я пишу ще нативні матеріали. І я зараз бачу по ринку, що дуже багато є журналісток і журналістів, які спеціалізуються саме на нативній рекламі. От прямо у них дуже хороше вже портфоліо, є кейси, вони знають. І це дуже круто, тому що нативна реклама, вона все ж таки відрізняється від звичайного журналістського матеріалу, тому що треба розуміти, що ми працюємо з брендом, як це повинно виглядати, яка повинна бути структура, як розмовляти, якщо ти робиш інтерв'ю для нативної реклами з представником бренду, теж треба розуміти, як це все буде виглядати, треба розуміти, які правки можуть бути, яких не можуть бути. Що стосується текстів, то звичайно тексти, які ми створюємо для, ну, як редакція, і навіть не так. От тема, яку ми хочемо написати для редакції, і цю тему ми можемо пропонувати спонсору там, рекламодавцю, і це можуть бути 2 різні теми насправді. Ми по-різному можуть виглядати. До прикладу, у нас була інтеграція бренду, який робить безалкогольне вино. Ну, зараз багато це теж такий світовий тренд, безалкогольні вина, всім їх рекомендують. І тому що зараз є ще більше тренд на відмову від алкоголя. І ми питали у дівчат, 3 з цих було, які відмовилися від алкоголю, і от зараз можуть спробувати там безалкогольне вино, але це були достатньо життєрадісні історії. Це не були критичні моменти, це не були історії з реабілітацією. Аби ми робили такий матеріал для редакційної, це були історії з реабілітацією, це були більш серйозні. Але ж ми розуміємо, що для безалкогольного вина ми не можемо таке питати, все ж таки. Тому що це ну, дуже рідко бренд, в якого в бренді прописано, що це радість, блиск, я не знаю, там бризки шампанського, все інше, хоче в своєму спецпроєкті бачити чернуху якусь. Ну, правда, можемо теж розуміти. І ми це розуміємо. І це, ну, це потрібно розуміти. І не завжди можна придати те, що ти хочеш зробити редакційно, але можна, кожну тему можна подати по-різному, я скоріше до цього. Ну, це теж було про конструктивну журналістику. Чи це все-таки історії того, що жінки вирішили вести здоровий спосіб життя? Це було про конструктивну журналістику. Ну, тобто ми проговорили, ну, загалом, ми ж розуміємо, що ця історія відмови від алкоголю, вона має дуже багато рани. І так чи інакше, наприклад, одна дівчинка, вона розповідала, жінка, розповідала про те, що вона відмовилася від алкоголю, тому що там не були деякі причини, але в неї було весілля. Вона розповідала про те, як організувати безалкогольне весілля. І це реально таке рішення, тому що я знаю багатьох людей, яких це цікавить. Тому що, ну, типу, там, що ти купиш одну пляшку папі віскі, там, мамі, а всі інші твої друзі. Це реально те, що ти можеш знайти, десь почитати, для себе зрозуміти, що з цим зробити. Інше, дуже багато питань, знову ж таки, ми проговорювали про те, як це впливає на спілкування з друзями і спілкування загалом, тому що ми знаємо про соціальну функцію алкоголю, і так чи інакше стереотипно є в суспільстві.
І для багатьох це велике питання, коли ми про це говоримо. І ми проговорюємо, типу, що змінилося, а як, а що там, як ти ходиш на вечірки, як ти взагалі там зі своїми друзями типу, спілкуєшся. Які. І це також про журналістику рішень. Це якісь такі зрозумілі питання, на які б цікаво було почути чужі відповіді і, можливо, провести певні паралелі зі своїм особистим досвідом. Я зараз трошки повернуся назад. Ви сказали, що вас двоє. Все ж таки, якщо говорити про комерційні матеріали, да, хто веде перемовини, як до вас приходять? Тобто, як вам замовити нативку? Перемовини веду я. Все ще. Так чи інакше, ми намагаємося зараз знайти людину, яка буде робити пропозиції, саме прописувати. Це нелегка справа. Нелегка справа не в тому, що ми вирішили повчити людей з нуля. Скільки разів я собі казала цього не робити, я так чи інакше це роблю. Але це потрібно. Справа в тому, що можна знайти людину, у нас є людина, яка займається документами, це не дуже велика справа, це, в принципі, там є типові договори і акти і все інше. І у нас є бухгалтер, який займається цим всім, що ми віддаємо державі, всі податками. Але в більшості випадків я сама займаюся пропозиціями і перемовинами. Найчастіше ми все ж таки працюємо з тими, хто до нас звертається. Ми дуже мало продаємо від себе. Це з одного боку проблема. З іншого, в принципі, ми бачимо, що є непоганий потік. І ми це завжди для нас вже багато років таке питання, що чи треба нам все ж таки займатися цими прямими продажами, як це все буде далі працювати. Так чи інакше, ми спілкуємося. Просто іноді в тебе може бути зустрічі з рекламодавцями, які тобі зараз нічого не принесуть, а через якийсь час тобі щось принесуть. Навіть зважаючи на те, що там директори, маркетологи, вони переходять з компанії в компанію, і це теж впливає там подальшому на наші продажі. І, наприклад, для нас заходить бренд з різними. Хтось може заходити взагалі вже з конкретним, там, у них є бриф, вони знають, чого вони хочуть. Хтось заходить, покажіть, що у вас є, презентуйте, і ми відповідаємо на всі запити. Загалом у нас є пул ідей, які просто лежать, які можна комусь пропонувати. Або ми працюємо з запитом, з конкретним, відштовхуєтеся від ідеї, ми висилаємо питання для брифу, якщо там, щоб, особливо, якщо це нова для нас компанія, щоб ми загалом розуміли, про що вони, який в них характер, як вони взагалі собі бачать, яка у них комунікація. І обов'язково питаємо, які в них є табу в комунікації, і слова, і теми, тому що це також дуже важливе значення. Іноді питаємо про те, можливо, які їх наші проекти, чи взагалі проекти їм подобалися, щоб ми розуміли, чим вони працюють. Звичайно, там вивчаємо соціальні мережі, якщо були в них інші інтеграції з іншими медіа, також дивимося, що вже було, як це працює, щоб більше зрозуміти бренд і щоб одразу потрапити там в певну точку. Часом можемо пропонувати кілька ідей, але це не завжди добра штука, тому що коли ти пропонуєш, це навіть психологічно людині, коли ти пропонуєш три ідеї, це взагалі це мертво. Вони будуть вирішувати там рік ще, що їй більше їм подобається, бо давайте зробимо все одразу в одному матеріалі. Дві ще можна, але також це проблема вибору, і ми теж розуміємо, що там, якщо дві ідеї прям класні, мені там подобається, всім нам подобається. Ми ж розуміємо, що вони оберуть одну, а іншу ми комусь іншому можемо вже там трошки переробити. Тому ми намагаємося на етапі перемовин, на етапі брифу, на етапі там телефонних розмов, зумів, чого завгодно. Зараз раніше це могли бути зустрічі, зараз все більше це все ж таки зуми або телефонні розмови. Дізнатися, що хочеться, що бачать, які є питання, які стоять задачі, і що взагалі, яка задача стоїть перед брендом саме в цій комунікації, щоб одразу потрапити в певну точку. Дякую. І, Руслана, як у вас? Тобто, ми не можемо говорити про надвелику редакцію, так? Ми знову-таки говоримо про регіональні медіа.
Мені здається, ви з нами дуже схожі за структурою. Повернемося до регіональних умов, де арт-директор не існує такого поняття, де маркетинг-директор буває тільки у великих корпораціях і заводах. Все решта – це спілкування головного редактора напряму з власником бізнесу. З власником клініки, з власником якогось бутика, з власником, не знаю, будь-якої структури, там, з забудовником напряму. Тобто тут є трохи специфіка в цій комунікації і взагалі в розподілі обов'язків. І від цього залежить і структура редакції в принципі. Тобто в нас теж на фултаймі працює дві людини і чіткого розподілу про те, що це люди, які працюють з нативкою, це люди, які працюють з редакційними текстами, а це ще особливі люди, які працюють тільки з журналістикою рішень. На жаль, в регіональних умовах, в умовах маленьких редакцій, незалежних редакцій, де немає якогось постійного фінансування, і такої стабільної подушки, там, що ми там працюємо, творимо, а все решта не має значення, на жаль, немає. Але я бачу в цьому цінність того, що редакційні журналісти працюють з комерційними матеріалами, і вони, в принципі, роблять цей матеріал максимально нативно, наскільки це можливо, бо вони пишуть редакційні тексти. Вони розуміють, що таке редакційний текст, і як з ним працювати, і що рекламний текст мусить бути теж подібним до редакційного, не надто сильно від нього відрізнятися. Але в нас за цей рік точно відбувся розподіл, хто в нас пише про медицину, хто в нас пише про моду, все, що з нею пов'язано, хто в нас пише про заклади. Ми працюємо з фрілансерами, дві людини на фултаймі – це, звичайно, дуже маленька трудоздатність, то в нас є десь 5 або 6 авторів, яких ми залучаємо на фрілансі, але вони, в принципі, постійно з нами працюють. Щонайменше кожен з них, ну, один текст на місяць точно робить. Інколи це 5-6 текстів від одного фрілансера. Фотограф і відеограф теж, фотограф редакційний і відеограф за необхідністю. Втім, якщо говорити про монетизацію і саме про монетизацію журналістики рішень, то тут я не сприймаю її суто як монетизацію через партнерські спецпроекти з комерційними рекламодавцями, а і грантову історію я теж сприймаю як монетизацію. Тому що ці грантові історії теж інколи таку саму вартість дають матеріалу. Ти можеш зробити його більш соціальним, таким, якби ти це бачив, більш редакційним. І, скажімо, там ті відео, які я показувала вчора, там про екологічний рух, про архітектурних активістів, завдяки яким в Ужгороді почали реставрувати двері, це вперше за історію незалежної України, про село, в якому кілька людей зібралося і зробили slow food ресторан перший в Україні, супер сироварню, яка продає сир по всій Україні. Тобто такі матеріали мені би було важче продати комерційному замовнику, але ми їх умовно продали в партнерство грантодавцю, який зацікавлений теж у висвітленні тем в рамках журналістики рішень. А з рекламодавцями ми, направду, так само, як і колеги з «Дівочки», працюємо цього року більше з медичними закладами, тому що наш попередній основний рекламодавець Хорика, на жаль, тепер в такому стані, коли ми його маємо підтримати безкоштовними матеріалами, підбірками, сходіть сюди, скуштуйте це, з'явилося це. Тобто, якщо ми раніше робили про заклади матеріали комерційні, то з настанням пандемії ми почали робити безкоштовні підбірки, щоб просто допомогти, підтримати і показати, що партнерство – це не тільки коли ви нам, а коли і ми розуміємо, що ми зобов'язані вам допомогти. І це класно працює. Але тим не менше, от в цих умовах, скажімо, в медичних закладах черги, в лабораторіях черги, у них всіх великі рекламні бюджети, вони зрозуміли, що зараз вони максимально затребувані. І ми розуміємо, що ми можемо взяти в цьому участь не суто в промо. І ми в співпрацях з медичними закладами, їх на Закарпатті є дуже багато хороших приватних, ми використовуємо якраз пояснювальну журналістику плюс журналістику рішень. Ще наше таке редакційне рішення, що ми пропонуємо партнерство це на річній основі. Це фактично своєрідна подушка і для редакції, і тривала комунікаційна кампанія для конкретного бренду, і можливість читачам дізнатися багато класних і прикладних речей з різних тематик. Скажімо, якщо говорити саме про журналістику рішень і про те, як її етично монетизовувати,
то, скажімо, з медичними закладами, що ми робимо? Це може бути якийсь суперприкладний матеріал по репродуктології, де все розписано детально з усіма моментами, чому це працює, чому це міф, як працювати інакше, які етапи, що на вас чекає, як це все відбувається, покрокова інструкція для людини, яка хоче наважитися або не може наважитися. Тобто це матеріал з елементами і пояснювальної журналістики, і журналістики рішень, тому що там є фактично вся інструкція, яка стосується того, як це працює. А якщо говорити про соціально чутливі теми, то, скажімо, вчора був День людей з інвалідністю. У нас вчора вийшов матеріал спільно з великим американським заводом Джейбл, який працює в Ужгороді, про те, як люди з інвалідністю можуть знайти себе, працюючи на заводі. І я вважаю, що нема нічого поганого в тому, що цей соціально чутливий матеріал створений за партнерства з великим брендом, який не просто позиціонує себе як працедавець рівних можливостей, а таким є насправді. Тому що цей матеріал міг не з'явитися або міг з'явитися у партнерстві. І ми обираємо, аби він з'явився у партнерстві. Це бренди, які до вас прийшли, чи ви їх відшукали? В нас взагалі складна система з монетизацією, тому що і взагалі з розподілом обов'язків, тому що Варош існує 9 років, 7 з них він не заробляв взагалі. Це був медіапроект, в який ми вкладали власні кошти і працювали, грубо кажучи, за безкоштовно. Кілька років тому ми зрозуміли, що ми або закриваємо медіа, або починаємо історію з монетизації і самі собі пояснюємо, що медіа – це бізнес. Крапка. Якщо це не бізнес, він під впливом або політика, або депутата, або ще когось. Це те, що каже Микола, про те, що не соромно говорити про гроші. І в нашій редакції ми говоримо про гроші буквально цей останній рік. І я, як головна редакторка, перейшла з формату «Людина Word» у формат «Людина Excel» і знайшла людину, яка зараз проходить в редакції «Онбординг» саме на посаду головного редактора. Тому що поєднувати ці дві опції надскладно. Писати тексти, продавати, вести перемовини, всі таблички в Excel заповнювати, не піти в мінуса, порахувати собі вартості – це нереально робити одній людині. Тому от наразі я перебудовуюся цю комерційну складову, тому що без неї незалежного медіа буде дуже складно. Навіть якщо є грантова підтримка, ми знаємо, що грантові підтримки мають таку специфіку, як певний період часу. І не факт, що наступний грант на півроку ти виграєш, а ці півроку треба якось жити, треба якось перекривати зарплати і забезпечувати сталість медіа. Тому от цей перехід неминучий для медіа, і я бачу, що він дуже болісний. Якщо говорити про наш регіон, то колеги з інших медіа, вони досі вважають, що реклама – це щось таке, то ви на рекламі, ясно, типу реклама – це щось… Тому що вони сприймають рекламу за банери. А банерів, наприклад, у нас на сайті взагалі немає. Ну, в принципі, немає. Ми не вважаємо, що це ефективна історія, ми її не пропонуємо, ми не продаємо. Ми не продаємо рекламу на потік. Що ми зробили рік тому? Ми склали список із 15-20 нетоксичних бізнесів, які розвивають регіон, розвивають свою сферу і з ким би ми хотіли працювати. І ми до них пішли. От у мене якраз запитання таке, окей, от якраз про якщо говорити про регіональну журналістику, то ти ж не до всіх підеш. Да? Наприклад, якщо в Харкові, то ми дуже часто відмовляємо з тим, що не можу сказати, що дуже забезпечена редакція. От, і відмовляємо через політику в основному, да? Або за те, що це там люди, які зашкварені от, в якихось ситуаціях, але знов таки в основному це політика. І тут, мабуть, від регіонів і взагалі поговоримо про це. Коли, чи часто ви відмовляєте, кому ви відмовляєте, з яких причин, і знов таки, тут ще такий момент, а не підставі чого ви це робите? Та, от, наприклад, накипіло, у нас прописана місія, цінності, прописана редакційна політика дуже докладно. І ми, наприклад, там, що стосується політики, ми говоримо, от у нас написано, що ми там з політиків гроші не беремо, от, і там ми не будемо писати щодо вас матеріалів, які містять хоча б принаймні якусь там рекламу. Да? От, як часто відновляєте і на основі чого?
відмовляємо. Політична тема взагалі все під забороною. Ми не пишемо про політиків, ми пишемо про політики, але про політиків ні. І за 9 років видання не з'явилося на сайті жодного матеріалу, пов'язаного з політиком, комерційного тим паче. Чим більше ми працюємо в медіасфері, тим більше політиків це починає розуміти. І якщо перед виборами раніше було кілька десятків дзвінків, то тепер, коли останні були міські вибори, було менше 10 дзвінків. І частина з них мені казали телефоном, що «Слухай, я чув, що ви там не дуже, але скажи між нами, ну ми ж товаришуємо, яка цифра входу?» Я кажу, ну немає цифри входу. І чим менше, чим далі, тим менше стає цих людей, які намагаються, тому що вони розуміють, що вони не потраплять туди. Це перший момент, це політика. Другий момент, і це в нас теж прописано, що ми не працюємо з тими людьми, які руйнують місто. Тобто ми не будемо писати матеріал про забудовника, який відхопив півпарку. Або який побудував будинок на межі з парком, де люди не можуть пройти ще будь-що. У нас були випадки повернення грошей, коли ми зробили комерційний матеріал про ресторан, який мав відкритися. Ми його записали, віддали вже його на вичитку, на затвердження, на перечитку, на все, що там необхідно було. І за ці 3 дні власник ресторану загородив повністю проїжджу частину терасою. В нас на фотографіях тераси немає, тому що ми зробили матеріал до, але він це встиг зробити. І це просто випадок долі, що ми не встигли опублікувати цей матеріал, а потім він би це зробив. І ми повернули кошти, ми віддали фотографії, беріть текст, користуйте його як хочете, але, на жаль, ми не можемо про це писати. А не буває тиску через це на ваші медіа? Буває, але ми стійкі. У нас багато аргументів і ми в цьому сенсі не похитні. Окрім того, що ми робимо медіаварош, ми робимо і інші проекти. Це видання «Інфопост», яке нещодавно ми запустили, про згуртованість, національні спільноти в різних куточках України, зокрема в багатонаціональних. Ми робимо великий форум «Reopen Закарпаття», який теж про те саме, в принципі, про що і «Варош». І ми не можемо собі дозволити зробити якусь помилку в одному з медіа або в одному з проєктів, тому що це потягне величезний крах, скажімо, інших проєктів. Тому принциповість і чесність з собою, з редакцією, з читачами для нас дуже важлива. Хай ми втратимо N тисяч гривень, але ми не втратимо іншого. Абсолютно схожі правила. Ми визначили там цілі напрямки, з якими ми не працюємо, не знаю, там, з політиками, з хіромантами, з гадалками, з, ну, насправді звертаються, їх багато звертається. Ми можемо не працювати персонально, там, оцінюючи когось по там, нашим внутрішнім критеріям, з такими самими там, недобросовісними бізнесменами, забудовниками, всіма іншими. От, тому тут немає якихось таких прям надзвичайних правил, я не думаю, щоб щось там нового сказав. Як відмовляти, то так і відмовляємо. Ми кажемо, ви не там добросовісний забудовник. Можемо так сказати. Ми можемо сказати, що наша реклама вам більше не шкодить, тому що наша аудиторія більше читає, більше знає, і вони піднімуть то ваше питання, де ви там перегородили вулицю чи там закопали якийсь сквер. Тому ми вам тут не допоможемо, бо ми про допомогу бізнесу, а в нашому випадку то не вийде. І дуже часто зараз я слухаю колег, є якийсь страх того, що в матеріалі з'явиться відчуття реклами. Ну так, да, то є реклама, і якщо ви там працюєте з журналістикою рішення, якщо ви хочете взяти гроші, але хочете зробити так, як би було по-вашому, по-редакційному, але той спонсор, який з вами погодився працювати, вимагає іншого, запропонуйте йому інший формат, зробіть кілька форматів себе і кажете, окей, це тоді не наш варіант, ми працюємо з форматом промо. І пишете, самий кращий автомобіль їде на саму високу гору, на самих кращих колесах, і просто до кінця пишете йому про те, що він самий кращий. Маркуйте то як промо, чи визначить для себе, як це буде маркування, дайте розуміння аудиторії, що це за маркування, і у вас не буде внутрішнього конфлікту. У вас не буде іскрити ні ваших редакторів, ні журналістів, ні в самому себе, і не буде зділки з совістю. От. Тому різноманітність форматів
такий комплексний в підході дасть вам можливість спокійно працювати з бюджетом. Але якщо ви себе загородили лише в журналістику рішень, визначили, що тільки з цим ви працюєте, а йдете до брендів, які від вас вимагають лише там рекламних матеріалів, ну то скорше за все, що ви на той ринок пішли. Да, ваш продукт може бути затребуваний, але ви щось робите не так, з продажами не так. Тому треба дивитися трохи ширше і глибше в цьому. Я хотіла ще додати взагалі про те, що я б не порівнювала рекламні матеріали і підтримку гранту. Рекламний матеріал, він завжди має певну мету, яку має рекламодавець. Навіть якщо це популяризація бренду, у нас є мета, і ми від неї відштовхуємося від конкретного бренду, і це є важливим. І я погоджуюся з тим, що немає нічого поганого в рекламі. Ну, якщо там її можна зробити просто красивою, ну, людям подобаються просто красиві картинки, це не обов'язково повинно бути якийсь там прям журналістський матеріал. Це може просто бути реклама, за яку ви отримуєте гроші, за яку ви підтримуєте медіа, і воно працює. З приводу того, з ким ми не працюємо, ну, в нас також є перелік. Ми не працюємо з конкретними медичними препаратами і з недоказовими медичними препаратами, БАДами, вітамінними комплексами. Цього дуже багато. Ми не працюємо з пластичною хірургією, хоча ми на цьому могли б збагатитися, так само, як і на казино, букмекерські контори, це все. І ми не працюємо з букмекерами, навіть якщо вони кажуть, що це у них вони займаються благодійністю. Це у вас зафіксовано? Це просто важливі такі моменти, тобто, щоб ми не, от у нас є перелік, ми не співпрацюємо з такими організаціями. Чи це завжди все ж таки? Це зафіксовано, так, у нас в медіа-кіті, я думаю, що це повинно є, було принаймні, можливо, там щось злетіло, але ми це прописували. Тому що це важливо, якщо, ну, по-перше, це всім спрощує життя, тому що нам просто можуть написати, хоча пластична хірургія нам постійно пише, і ми такі, ні. І ми відмовляємо, просто кажемо, що це не наш формат, ми не працюємо з такими бізнесами. Ми перевіряємо бренди, в принципі, щоб не було ніяких зашкварів, типу, час, який могли побачити. Ми, в принципі, дивимося, що це за бренд і що з ним було, тому нам найкраще, звичайно, подобається працювати з великими брендами, які є лавмарками, в яких там все клас і всі їх люблять, але треба їх перевіряти. Я би хотів би озвучити питання за, от, знову ж таки, про політику, питання до всіх. В політиці є і великі гроші, і не вистачає конструктивних рішень. Всі три спікери відмовляються працювати з політикою. За яких умов ви зможете пройти межу працювати за гроші в політичному секторі? Ну, я скажу, що ми... В політичному секторі підтримувати конкретних політиків ми, наприклад, не будемо. Хоча я б на місці багатьох політиків йшла б до нас з гендерної рівністю, з цим, і це була класна компанія для багатьох. Але зараз не про це, ми з цим не будемо працювати, але ми підтримуємо цінності, які можна просувати в політиці. Так чи інакше, ми пишемо про жінок в політиці, наприклад, тому що це важливо, навіть якщо ми не розділяємо називаємо це цінності партії, які вони представляють, так чи інакше, для нас важливо, щоб жінок в політиці було більше. Але з точки зору монетизації, це просто не наша тема, хоча ми б могли дуже класно зробити, але не зробимо. Ми не такі категоричні в вибору з тими, з ким ми працюємо. Якщо б там, в мене був випадок там пластичної хірургії, в моїй практиці, то ми, скорше за все, подивилися, що саме просуває ця клініка. Можливо, то для людей, які не по власній волі втратили там, чи частину тіла, чи ще якусь історію. Але, я просто знаю всю цю історію. Да, але ми би розглядали там конкретний кейс. Тому ми, коли говорити там про список, то там є однозначні бренди, однозначні напрямки, типу там хіромантії чи геймінгу, а є неоднозначні. З приводу, коли б ми працювали з політиками, коли ні, це один із визначених напрямків, коли ми не працюємо з персоналіями. Тобто ми не підтримуємо конкретного політика, але якщо це
може бути, наприклад, якась подія, це може бути якась виставка, і саме ця виставка звертається до нас, то тут в цьому випадку, знову ж таки, там індивідуально розглянувши, що і до чого вона веде, ми могли би співпрацювати. У нас насправді аналогічна ситуація. Ми публікували кілька місяців тому матеріал про те, що в місті започаткували проєкт. Я не пам'ятаю дослівну назву, але суть в тому, що Ужгородці, якими має пишатися місто. І там абсолютно звичайні, абсолютно класні люди, які там, за яких можна було проголосувати на сайті, і голосували містяни за них. Їм зробили суперкласні нагороди і так далі. Зробив це фонд іменний людини, яка не є політиком, але очевидно, що ним колись стане. То про такі події ми пишемо, пишемо безкоштовно, без ніякої гонорарної основи, то і ми себе відчуваємо в цьому вільними. Ми написали цей матеріал щиро, тому що ми хотіли поділитися цим матеріалом. Більшість номінантів, напевно, це перша і єдина нагорода в житті, яку їм було за щастя отримати. І тут більше йдеться про те, чи не забираємо ми в цих людей оцю хвилинку радості, гордості за себе, або навіть культурного простору міста, там, чи якщо іменний фонд якийсь організовує благодійний вечір. Тобто це теж як варіант. Ми не пишемо про цього політика, але ми пишемо про цей благодійний вечір, тому що завдяки цьому благодійному вечору врятоване буде життя. І тут якби теж завжди питання, ми можемо це прописати в медіакітах, будь-де, але це завжди буде про здоровий глузд і про вміння відрізняти важливе від неважливого. Тобто політик, він може завтра не бути політиком, але він сьогодні зробив оцей вечір і врятував цю людину. Тобто тут на межі. Про кошти від промо, від політиків конкретних і просування них, їх. Взагалі на регіональному ринку я не бачила жодної маркованої політичної реклами в електронних медіа. Всі матеріали, які виходять без позначки реклама, на правах реклами, без нічого. Тобто це суцільна джинса. Якщо телебачення ще якось зобов'язує законодавство це робити, то за електронними ЗМІ дуже мало слідкують. І коли ми відмовляємо, ми ж знаємо, що їм є куди піти. Ну, хай туди йдуть, у них є шлях, є суспільно-політичні медіа, є винятково політичні медіа. Ну, для чого нам займатися цією роботою? Тобто ти за них не переживаєш? Абсолютно, вони точно знайдуть, от точно. Ну, я тут маю підтримати, тому що ми ось тільки ще оговтуємося після вибору міського голови, і це було дуже чітко, куди вони йдуть, а куди вони не підуть, і навіть не будуть пропонувати. І тут ще така проблема, от, до речі, от, щодо цього питання. Часто громадські організації отримують підтримку там, чи міського голови, чи обладміністрації. І, власне, вони потім такими великими лідерами пишуть там під егідою, чи як там, ну, там за підтримки, там, чи щось таке. І тут так само, тобто, і разом з тим ці громадські організації приходять, наприклад, до Накипіло, щоб отримати підтримку їхніх, ну, їхнього взагалі руху, наприклад. І тут, ну, наприклад, ми пропонуємо інакші матеріали. Не просто умовно там виставити реліз і просто відзначити щось там, приходьте на такий-то, такий-то захід. Ми тут робимо таке, що тут, ну, що корисного з цього заходу. Да? Тобто, мені здається, в таких ситуаціях якраз можна переводити від інформування до того, як цей матеріал може конструктивно вплинути на наших читачів чи глядачів. Я бачила питання, запитання. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи був у вас досвід взаємодії в рамках нативної реклами проєктів з державою в будь-яких його розумінням, тобто як з органами влади, які, можливо, намагались якісь свої там ідеї, наративи поширювати, так і, можливо, комунальні підприємства, їх все більше стає, і вони, ну, зацікавлені так в якомусь просуванні. Чи є якась специфіка роботи саме з ними? Це перше, а по-друге, це те, що ось Лена вже зацепила, це громадські організації. Я маю на увазі реально громадські, не політично громадські, а громадські. Чи також є якийсь досвід взаємодії, і як ви з ними, ну,
чи є якісь конкретні теми в рамках яких ви готові працювати, в яких ні? Як буде, якщо є якісь там контроверсійні теми, чи у вас якась там позиція є, по яких ви або підтримуєте, або ні? Як ви з цим працюєте? Дякую. Я можу почати. Ми працювали вже кілька разів з департаментом туризму, здається, Львова і ще якогось міста, тобто то є структура адміністрації. Що би я тут рекомендував, це 100% таке вивірення тих всіх договорів, тому що за тих 10 тисяч гривень зрештою, через 10 років до вас можуть прийти з якимись кримінальними справами. Тому там зробіть прям все кльово, гарно, щоб вас там не дьорнули за ту всю штуку. А з там з приводу фондів чи там громадських організацій, ну в мене на пам'яті є більше, певно, що там культурний фонд до нас звертався, ще кілька громадських організацій. Але вони не мають якоїсь специфіки роботи з ними, на відміну з іншими рекламодавцями. Тобто вони проходять по абсолютно тій самій процедурі, по тим самим правилам, які ми вивели. У нас немає внутрішнього конфлікту, що ми там підтримуємо, ми не підтримуємо. Вони пройшли всі ті самі фільтри. Тому, якщо вони є доступними до розміщення, то немає ніяких питань в цьому всьому. Але ж вони просувають певні наративи, і ці наративи можуть вам здаватися якщо вони вписуються в нашу політику редакційну, повістку дня, чи в запит читачів, чи в принципі наше бачення, то окей, то воно проходить. Але ми дивіться, ми дуже часто зустрічаємося з такою багатоступеневою історією, коли умовний якийсь там чи бренд, чи фонд, чи громадська організація говорить, а тепер ми робимо кльову штуку. Ми там за очищення довкілля, да, там від пластику. А це виробник там великої української води, який є самим великим забруднювачем пластику в Україні. То що робити? Він робить з одного боку гарну справу, а з другого боку він є і фактично джерелом самої цієї проблеми. І тут треба визначати, чи вони справді то роблять, там вивчати матеріали, дивитися, наскільки то реальна ситуація, чи то виключно там для медійного фону. От і все. Ми, до речі, дуже багато працюємо з громадськими організаціями і намагаємося вийти на те, щоб роботу з контентом оплачували. Ми трошки це працює, трошки ні. Ми працюємо з громадськими організаціями, ідеї, яких ми підтримуємо, ми працюємо, це рівні права, це права жінок. Ми їх підтримуємо, іноді це буває безкоштовно. Але я помітила одну штуку в громадських організаціях, що вони до медіа звертаються. От коли треба здавати звіти, там, а можете на завтра, і там договори ви пропишіть, що типу, там, минулим тижнем. І я кажу, слухайте, ну, у вас класний контент. Ми могли б разом зробити за ці ж кошти щось більш класне. Просто ну, реально, ми всі люди, нам потрібно трошки часу. Давайте ви не будете хоч наступного разу приходити в останній момент. Ми можемо щось зробити, ми і робимо, ми підтримуємо, тому що я теж розумію, що в цілому класні люди зробили класну штуку, просто не подумали про те, що їм треба мати деякі цифри, їм треба мати публікації. І це все, і мені б хотілося, щоб громадські організації також звертали увагу, що контент – це не останнє. Багатьом фондам, які роблять дуже класні штуки, їм просто не вистачає хорошого контентщика, хорошого журналіста або редактора в команді. І тоді в них були класні безкоштовні публікації, це правда. І вони б залучали більше людей, і ми намагаємося напряму, коли до нас звертається, це проговорювати, прописувати, що так би було класно, це стільки може коштувати. От у нас є така журналістка, яка, можливо, могла б попрацювати з вами, ну просто їй цікава ця тема, вона могла б долучитися до вашої команди, тому що нам хочеться підтримати важливі теми, але хочеться не робити це в останній момент, і в принципі ми розуміємо, що наша робота теж коштує грошей. Я просто хочу тут Оксану підтримати, тому що накипіло багато працює саме з громадськими організаціями, пропонуючи їм не просто знати там публікацію релізів чи звіт про їхній захід, чи ну тобто у нас є один варіант, це
Фнатики, вони приходять в наш прес-центр і влаштовуємо прес-конференцію, але це може бути ще й обговорення, це може бути дискусія, що просто насправді їм отримати цей фідбек. Тобто, розумієте, це вже, ну, читач розуміє, що, ну, що йому зараз просто звітують, і звітують дуже часто для галочки. І, наприклад, на Жені Стрільцовій іноді відмовляє, коли він відчуває, що це просто якась, ну, вибачте, це така грантова історія, хоча, ну, да, що треба просто звітувати. І тут такий випадок, коли ми, наприклад, пропонуємо, а давайте ми зробимо матеріал про те, як ви, ну, ваша організація розв'язала проблему цієї цільової аудиторії. А давайте ми так само, коли ми говоримо про бізнес, я тут цілком підтримую колег, тому що оце планування, навіть планування на наступний рік, коли просто, ну, тобто вони розуміють, яка є, який є бюджет, який з цього бюджету є відсоток саме на висвітлення діяльності. І тут якраз є пропозиція того, як це може бути. Чи це може бути відео, чи це якісь такі формати, які... Головне, що це, тобто, ті матеріали, які ці громадські організації, наприклад, можуть використовувати на своїх заходах, які їм допоможуть розказати краще про себе. Тому я тут закликаю просто, ну, це потребує більше часу, більше зусиль, можливо, там, не знаю, більшої команди, але це точно потім просто буде. Ну, це буде приносити якийсь бюджет, такий сталий бюджет. І це ми вже от 3 роки так працюємо, і якраз, ну, звичайно, ми так в грудні трошки помираємо, бо там всі починають закривати ці проекти. Але, ну, нічого, бачите, тримаємося. А можна я додам? У мене є 2 питання. Там видірнувся, по-моєму, адаптер до камери, вона вирвується. Іде пес. Дивіться, важлива штука про... Я не журналіст, не там не редактор, я не є хранителем цих цінностей, але колись мені поштовий, ну, головний редактор наш сказав: Коля, не плутай журналістику з активізмом. Тут важлива деталь, тому що якщо там упоротися і топити за один якийсь напрямок, то ви можете давати необ'єктивну інформацію в принципі. Як видання, ми є площадкою для дискусії, для розмови. І це прям супер важлива річ, тому що якщо ми такі, типу, зачистились всі під одну сторону, визначили, що ці хороші, а ці погані, то ми культивуємо якийсь один напрямок. І що, якщо ми помилились в тому всьому? І що, якщо ми створюємо зовсім не той баз, який там, чи знання, чи культуру, які би мали місце в суспільстві? Тому варто залишатися саме площадкою. Щодо державних інституцій, то ми не співпрацюємо з тими державними інституціями, які представлені в Закарпатті. Мені дуже не подобається, як виглядає ця співпраця зі сторони, з медіа, які працюють, там, з міською радою чи з обласною радою. На жаль, в регіональних реаліях це виглядає як підлеглі, коли медіа підлеглі там, міської ради чи ще будь-когось. Це відображається і на манері спілкування, і на манері поведінки самих журналістів перед цими депутатами. Нам таке майбутнє і така реальність не подобається. Тому ми не співпрацюємо наразі, поки немає адекватних, незалежних, можливих варіантів співпраці, де ми є партнерами, а не підлеглими, підрядниками чи будь-ким. Тому в контексті бізнесу з цим легше, тому що там люди більше розуміють, що таке партнерство, як потрібно спілкуватися, і коли ти партнер, коли ти підлеглий. Тобто цих моментів немає. Цього панібратства або хамства, яке ми бачимо, нам це не дуже ок. А з громадськими організаціями ми співпрацюємо. Найчастіше це на безоплатній основі. Ми пишемо матеріали про їхні якісь суперкласні проекти в контексті області. А зараз, наприкінці грудня, в нас буде перша кооперація з громадською організацією на умовах спів. Залучення, співфінансування, коли ми зрозуміли, що в принципі ми робимо один і той самий проект, але витрачаємо на нього більше зусиль з обох боків, збираємо одних і тих самих людей і говоримо на одну і ту саму тему.
то ми скооперувалися, все обговорили, узгодили, ми робимо одну подію з більшим охопленням, з цікавішими людьми, в кращій локації, з точно з кращим фідбеком і, безперечно, з добрим медійним супроводом. А це попереду, наразі на етапі перемовин, ми дуже задоволені таким варіантом партнерства, тому що це про підсилення і однієї громадської організації, і іншої. І я переконана, що на цьому прикладі ми покажемо, що таке медійний супровід проекту, в принципі. І такий медійний супровід може бути в сотні проєктів, які реалізовують громадські організації, а не за остаточним принципом в грудні 27 грудня, от бажано, або 28-го з прес-релізом було втілено, було зроблено, було сказано, було проїхано. І, направду, бачимо, що ті матеріали, які ми робимо для громадських організацій про їхні проекти, мають дуже добрий відгук і аудиторії, і дуже на руку цим громадським організаціям. Але вони зроблені вчасно, із достатньою кількістю часу, з нашим журналістом, та, і з нашим фотографом, які виїжджають з цими громадськими організаціями, грубо кажучи, в поле, працюють з ними спільно. Нам не потрібно за це, грубо кажучи, кошти за кожен вдох і кожен видох. Щось ми робимо бонусом, щось ми робимо в рамках партнерства, щось ми робимо в рамках нашої соціальної відповідальності, а щось ми можемо робити на партнерських умовах зі співфінансуванням. Дякую. Я знаю, що ще одна. Є три питання. Чат активізувався. Дякую всім. Є в залі, так, питання? Так. Ну, час закінчився, але на всі питання, я думаю, відповімо. До Оксани Павленко питання. Чи були у вашій практиці кейси, коли підписниці могли звинуватити ваше медіа у некоректній рекламі? Наскільки досконало ви досліджуєте репутацію, історію брендів, щоб не мали дискримінаційної історії, особливо гендерної, наприклад, харасмент на роботі тощо? Ні, у нас не було такого, щоб нас звинувачували, саме вказуючи на бренд, так чи інакше. Або я такого не пам'ятаю, але мені здається, такого не було. Ми досліджуємо, в принципі, якщо це був якийсь відомий факт, ми так чи інакше про нього знаємо, тому що ми працюємо з цими новинами і орієнтуємося, що відбувається. В принципі, по-друге, ми досліджуємо просто там якийсь ресерч по Гуглу, по всьому, по соціальним мережам. Ми звертаємо увагу, що йде в який контент бренд впроваджує в соціальних мережах. Але буває таке, що після того, як у нас вийшов матеріал, протягом року може статися якийсь кейс. Це правда. І ми тут не можемо нічого зробити, тому що, в принципі, ми підписуємо в договорах, що там матеріал залишається, ну, грубо кажучи, назавжди. Ну, назавжди типу, не існує в нашому всесвіті, тим не менше. Так, таке буває, ну, ми не можемо постфактом вже нічого видаляти. Але в цілому ті бренди, з якими ми співпрацюємо, в них бувають такі неприємні моменти. Це, скоріше, якісь пост в соціальних мережах, а не там харасмент на роботі. І вони виходять з цих ситуацій, так чи інакше, часто бренди, з якими ми працювали, вони пишуть нам і питають, що можна зробити, я можу там з кимось поспілкуватися, як можна вийти, проконсультувати. Деякі бренди, до речі, навіть не розуміють, чому підписники зреагували там на певний пост або коментар в соціальних мережах. І ну, я, наскільки можу, пояснюю ситуацію і даю якісь рекомендації. Але, тим не менш, ми, звичайно, можемо щось десь пропустити, але це як страшний сон. Просто я так думаю, якщо ми десь щось пропустили, то будемо також комунікаційно виходити з цієї ситуації. Ну, ви не знімали, наприклад, матеріал, який був опублікований, тому що у нас готувався текст, а потім там один ресторан, я навіть коротше, він так таку картинку, де там значить оцей розкритий бургер, і це все схоже там не на бургер. І власне, ну це там щось якась така дуже сексистська картинка до цього всього, і ми розуміємо, що ну, типу, вони навіть не розуміють, у чому проблема. От, власне, ми такі не випустили. Я просто думаю, от зараз слухаючи, що б там, ну, як би ми вчинили, тобто, чи прибирали це, от як, чи є у вас таке рішення? Оце така дуже етична проблема, коли типу, начебто нормально, потім людина з глузду з'їхала. Це як, знов-таки, там, от ми про медики вчора говорили, да? Коли там наче нормальний експерт, а потім антиваксер. Якщо матеріал вже вийшов,
Якби була така ситуація, ми б повертали гроші і знімали матеріал. Я думаю, що це було. Якщо там щось не можна дописувати, що ми там не погоджуємося з позицією, все таке. Ну, якщо чесно, тут один варіант – це знімати, повертати гроші, все це фіксувати. А якщо матеріал вже вийшов і були там якісь коментарі, то треба комунікувати зі своєю аудиторією про те, що так от відбулося і так оце закінчилося. Ну, я не бачу тут інших варіантів, крім того, щоб знімати, якщо це про цінності, ну для нас там це там головна, так, рівні права, головна цінність видання, і ми не можемо тут компроміси піти, мені так здається. Дякую, ще одне питання. Ну, це табу на подальшу співпрацю. Звичайно. У нас не одне, у нас 3 хвилини до кінця, 3 питання в чаті і 1 питання в залі. Олена. Я мовчу. Все. Окей. Так. Чи робити маркування рекламних матеріалів? Ну, я думаю, кожен з вас може. Так? Ні? Так, звісно, ну, і робити, тому ви будете чесними перед собою, і перед ринком, і перед законом. Я не бачу таких ось тонкощів. Ну так, це помітка промо, і ми вказуємо бренд. Для нас ще табу та прихована реклама. З прихованою рекламою дуже часто приходять, справді. Ну це коли просять написати про щось, чим займається бренд, але не вказувати бренд, а типу подати це як конструктивний журналістський матеріал, але ж ми розуміємо, що він не буде конструктивним журналістським матеріалом. Або це приходять з як звинувачення інших компаній, які працюють в тому ж ринку, і також це прихована реклама, ми з цим не працюємо. Ми обов'язково великими літерами пишемо, що це у співпраці з брендом, з посиланням на сайт, і часто бренд може бути присутній в візуалі. Ну так, мені здається, це чесно, і всі до цього звикли. Аналогічно ми позначаємо рекламу на початку тексту, в кінці тексту, щоб не було, що хтось не побачив там тут, не побачив там, не дочитав до кінця. Інший момент, що, скажімо, у нас теж були пропозиції і прихованої реклами, але якої? Ви в своєму редакційному режимі ходите по закладах міста, але про нас пишете найкраще, пишете, що в нас найсмачніше і в нас найкраща ціна на цю пропозицію, то ми ніколи в житті не зробимо такого промо. Ми скажемо клієнту чесно, або ми робимо промо суто про вас, це коштує стільки, або ми не робимо ніяк. Дякую. До всіх. Чи маєте ви досвід співпраці за бюджетні кошти з органами місцевого самоврядування? Як ви думаєте, можлива така співпраця, який профіт від неї може отримати ОТВР? Дивіться, я трохи сказав про це, коли ми працювали з департаментом того туризму, але я звертаю вашу увагу на ті всі голівудські кіно, де морські котики – це самі вообще звірі, які тільки можуть бути в цьому світі. То рекламні бюджети армії. І ми рано чи пізно до того всього дійдемо точно так само. Тому будьте на чеку, і рано чи пізно міністерства, окремі департаменти будуть топити за таку от публічність. Ну, нам би хотілося б попрацювати, знову ж таки, питання гендерної рівності, і я думаю, що ми в майбутньому щось придумаємо. Ну, те, про що ми думаємо, про гранти. Ми ніколи не працювали з грантами, це для нас така, ну просто виклик собі, тому що нам легше працювати з комерційними брендами. Ми тут все розуміємо, а з грантами не все, але нам цікаво просто спробувати для себе, там, можливо, взагалі будемо тільки цим займатися. І з тими пропозиціями, які у нас були, є один нюанс. Вони не зовсім розуміють, що таке партнерська співпраця і промо в нашому розумінні. І в нас був один дуже такий кумедний випадок, коли піарниця одного з управлінь каже, я напишу найкраще, оце буде супер класний текст, і надсилає текст містер Ікс, найкращий там керівник такого-то управління. І весь матеріал про його життєвий шлях, про його успіхи, про те, як він долає проблеми, перешкоди і так далі. Тобто в такому форматі, ні, дякую. Так, ще одне питання. Досить довго написано. Сенс в тому, що ви з одного боку підтримуєте якісь суспільно важливі речі і працюєте з громадськими організаціями, але проти співпраці, ну так чи інакше, там з політиками, так? Це обговорював зараз. Але є громадські діячі, які беруть участь у виборах, стають місцевими депутатами, продовжують робити ту саму важливу справу. З такими діячами ви працюєте?
Повторюсь, ми не працюємо конкретно з персоналями, ми працюємо з проектами, якими вони можуть там керувати, фінансувати і будь-що. Тобто нашим прямим замовником може виступити якийсь хаб, виставка, подія, концерт, будь-що. І ми заявляємо, що це саме ця юридична особа є замовником реклами. І якщо, звісно, це не фінансується там якимись одіозними політиками, з якими ми не розділяємо там бачення розвитку суспільства, то ми також можемо відмовити. Ну, умовно, якщо би там хтось прийшов з ДНР, ЛНР, сказав, ми тепер культурно у вас тут зафігачимо кльовий фест про українську мову, ну то це нічого не означає особисто для нас. Ну, якщо у нас виходять інтерв'ю з політиками, політкинями, то це просто редакційні матеріали, ми за це нічого не отримуємо. І, ну, нам краще працювати, мабуть, з ГО, а не з конкретними особистостями. Так чи інакше, ми розуміємо, що людина, яка зараз робить щось дуже хороше, ми її підтримуємо просто редакційно, вона через 3 роки ну, може влізти або в скандал, або зовсім змінити свої цінності. Я думаю, ми всі бачимо такі приклади. Це життя, ну так буває, це змінюється. Аналогічна історія. Ми не працюємо з персоналіями, працюємо з проектами і організаціями. Якщо людина хоче замовити для себе комерційний матеріал, в неї просто немає такої можливості. В розділ під назвою «Люди» можуть потрапити лише ті люди, яких вважає цікавими редакція і аудиторія, але вони не можуть оплатити. Тобто, якщо людина хоче такий матеріал, то ми не візьмемо з неї кошти за нього, тому що ми робимо це в рамках редакційної роботи. Можна мікрофон? Останнє питання, як ми домовлялися, буде з залу. Будь ласка. Вітаю. У мене таке провокативне трішки запитання, але ще я все-таки його задам. Як і кому продавати, ну, більш-менш зрозуміло, а скільки ж має коштувати ця реклама? От, наприклад, нативна. Там, ну, зараз там зима, всі хворіють, імунітет, там, аналізи, там, які треба робити. І от, щоб якийсь медичний заклад, який спеціалізується на цьому, замовив її, от, скільки це може коштувати? Ну, скільки це має коштувати? Можливо, ми мало беремо, а можливо, забагато. Ми для себе винайшли, для нашої редакції, ми не винайшли, ми зрозуміли, що якщо ми не порахуємо собі вартість затрати ресурсів редакції, кожного члена редакції, то ми ніколи не поставимо ціну, яка хоча б приблизно якась є адекватна. Тому ми вираховуємо собі вартість створення цього матеріалу, якщо цей матеріал коштує собі вартість там, 5 тисяч гривень, далі ви вже працюєте з маржою. Вона 20%, 30%, 100%, 1000%. Це вже залежить від вашої майстерності продажника. Це те, що культивує і пропагує Микола. Я цим щиро захоплююсь, тому що, направду, ми коштуємо стільки і наш продукт, скільки ми за нього кажемо. Інше питання, чи хоче за ці гроші купити рекламодавець. А то є совісні люди, є безсовісні, такі як я. Тому якщо б я міг продати рекламу за 10 тисяч гривень, продавав би за... Якщо б я розумів, що то стоїть могло 500 тисяч, я би продавав за 500 і за мільйон. І різниці б в продукті фактично не було. Це була би та ціна, яку би я визначив для себе, для бізнесу, за яку би готовий платити ринок і не шукав би якоїсь суперпідґрунтя, чого це стільки коштує. Ну, того, що це стільки коштує, і це, а саме головне, його купують. От і все. Ну, у нас є прайс на розміщення промоновини, і є, в принципі, від і до на статтю, і там є від на спецпроект. Ну, кожен, наприклад, спецпроект ми рахуємо по собівартості, ми розуміємо, скільки коштує все, що ми будемо робити, текст, фото, вичитка тексту, верстка. Якщо це є ілюстрація, це ілюстрація, там всі люди, які залучені. Якщо нам треба там щось зняти, якусь студію, ну ми все це рахуємо. А потім спочатку помножаємо на 2 і дивимося, що це цифра, а потім можемо збільшувати так чи інакше. Ми зараз обов'язково ще вкладаємо податки в цю ціну, податки і, як це називається, ЄСВ, ну тобто там виходить, якщо у нас податок 5%, то ми робимо 7%, це те, що там комісії повинні
скласти. Це дуже важливо. І важливо, коли ви, ну, ви рахуєте, повинно все порахуватися. Я намагаюся себе навчити, що до того, що я буду відправляти документи новою поштою, я ціну на відправку нової пошти теж це рахую. І це дуже важливо, податки. Правда, це все треба правильно помножати. І дивитися, ми помножаємо потім собі вартість на 2 і дивимося, там можуть бути плюс-мінус. Ми дуже часто робимо знижки на розміщення соціально важливим проєктам. Але я хочу перестати це робити, але певно, знаєте, я тут ще дуже добре. Ще трошечки щось живого мені залишилося після стільки років роботи з продажами. От, ну, але мені здається, що варто кожному медіа мати конкретні цифри на прості формати. Тоді це буде легше, швидше продавати, і це можна також зрозуміти. Нас, ми співпрацювали з агенцією, і недовго, не дуже добре, але проте в них, наприклад, вони рекомендували робити прайс в залежності від KPI, в залежності від переглядів. Наприклад, якщо ти там гарантуєш, ну, грубо кажучи, 1000 переглядів, в тебе така ціна. Якщо від 2000 переглядів, в тебе така ціна на одне і те саме розміщення. І ми ж розуміємо, що це те, що ми витрачаємо на таргетовану рекламу в Фейсбуці, плюс процент людини, яка це буде робити. І казали про таблички в Excel. Правда, мені здається, для того, щоб гарно продавати, треба дуже гарно рахувати. Я також живу з табличками в Excel. Я вже мене там, я часом свою бухгалтерку прошу мене навчити там деяким штучкам, щоб я все класно. Я от особистий бюджет це вже порахувала в Excel, так що я думаю, що це круто, тому що там це тому, що ми так само робимо, до речі, і ми дивимося на собівартість і теж враховуємо все, от те, що зараз пані Оксана сказала. Це дуже важливо, тому що ти потім, типу, йдеш в мінус, ну, багато хто, коли ти працюєш, думаєш, ну, що там, 50 гривень на відправку документів. Коли в тебе там 50 таких документів, ти, ну, розумієш, і, в принципі, ти не повинен за це платити. Це повинно входити. Мобільний зв'язок, і ці перемовини і так далі, це все, звичайно, якісь теж там транспортні. Але я ще хотіла наголосити на тому, що тут от якщо говорити про формати, то мені здається, журналістика рішень, вона одна, це один із таких дорогих форматів. І, власне, якщо ви разом з клієнтом продумуєте, як це, як ви можете це рішення оформити ефективно і так, щоб, ну, власне, клієнт такий, о, нічого собі треба звертатися, то це бізнес буде вам вдячний, і тоді ви можете виставляти насправді ще вищі ціни. Тому дуже круто такі формати. У нас є медіакіт, які ми зараз повинні переробити, тому що ми працювали в цьому році з різними форматами. Я хочу більше прописати ще про цінності, тому що ми їх вводимо в різні матеріали. Там, наприклад, ми з брендом одягу дитячим працювали, і ми якраз про ці гендерні стереотипи в дитячому одязі, виграшка, говорили з мамами. Це цікаво. Я хочу якраз на цю соціальну нашу місію більше давити. А так чи інакше, коли ви робите форматні розміщення, у нас було там 10 питань і 10 відповідей. Так? Це класно працює, до речі, з медичними також матеріалами. І коли рекламодавець бачить, дуже часто не всі розуміють навіть зараз, що такі спецпроекти, як це може розуміти, може працювати. Якщо є формат типу питання-відповідь, формат там картинки, формат там людських історій, якщо це класно прописано в медіакіті, то рекламодавцю буде легше вас обрати і зрозуміти, що взагалі відбувається, і що він отримає на виході. А ще спецпроєкти, якщо знов-таки спецпроєкти, які стосуються конструктивної журналістики, якщо ви от показуєте, подивіться, будь ласка, ми з цим брендом ось таким чином пропрацювали, і ось у нас є такі результати, це теж про те, що далі це продає саме себе. І вони повертаються, і більше того, я знаю, що, ну, скажімо, якщо це велика компанія, яка працює в кількох регіонах, то вони можуть саме до цих журналістів подивитися, от там от ми хочемо так само. І це дуже круто, тому що можна робити, так? Я думаю, що, ну, тут про етику і про гроші. Не бачу тут, якщо ви дотримуєтеся етики, то гроші
саме ті, які потрібні, вони прийдуть точно. Я дякую всім за те, що ви поділилися, дуже відверто поділилися тими кейсами, які у вас є. Я сподіваюся, що якщо залишилися запитання за обідом, ви їх зможете ще поставити. Дякую. Дякуємо вам.